Любомир військовий нині має вихідний, тож зранку прийшов на площу театральну в Ужгороді. Стоїть у черзі, аби зареєструватися на участь у забігу «Біжу за героя». Долатиме дистанцію у 5 кілометрів. Пам'ять про свого побратима з позивним «Сова». Ми найкращі друзі і разом з ним в одній бригаді були. Після цього ми виїхали на Херсонський напрямок і там, на жаль, загинув. Як наскільки тяжко б не було, але єдиний шлях – це перемога. Підтримати воїнів прийшли понад сотня ужгородців. Забіг благодійний, вшановують пам'ять героїв нашого часу, а ще донатять на ЗСУ. Організатори працюють із самого ранку, не встигають реєструвати учасників. Людей наплив дуже великий. Ну, для чого ми і збираємо? Тепловізор, дрони. Щоб купити. Бігунам видають картки з іменами військових. Тетяна разом із подругами бігтиме в пам'ять про свого друга. Його фотографію прикріпили на футболці. Ми готувалися. Це була дуже хороша людина, чудовий чоловік, дуже чудовий батько двох дітей, Анастасії Назара. Ну, на жаль, так сталося. Тепер лише пам'ять. Яку ми будемо пам'ятати вічно. Серед учасників і поліцейські, і нацгвардійці. Бігти за героїв прийшли сім'ями. Ми біжимо не за якогось конкретного героя, всі для нас герої однакові. Дякуємо їм за те, що ми можемо зараз бігти. Я бажаю, щоб чим швидше закінчилася війна і щоб всі хлопці були живі і здорові. Забіг вже став традиційним. Збирають кошти для потреб військових. Учасники долатимуть дві дистанції – 2 та 5 кілометрів. Ну а перш ніж стартувати – розминка. На старт! Увага! Слава Україні! Героям слава! Бігуни стартували, на фініш їх чекають вболівальники. І перший переможець не змусив себе довго чекати. Слава Україні! 7.45. Трошки більше навіть, ніж 2 кілометри, дякую. Самопочуття гарне. Добре, сподобалось дуже. Радий, що зміг віддати шану полеглим нашим героям. Ужгородці переконані, такі заходи нині вкрай необхідні. Кажуть, так висловлюють подяку і підтримку героям. Слава Україні! Героям слава! З Ужгорода з вірою в перемогу. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, телеканал «Інтер». Марафон. Єдині новини.